Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова і до подій, які стались на цей час. Пікетники, що розбили наметове містечко 17 серпня біля міськвиконкому, з 20 серпня у 15:00 почали збирати підписи у жителів міста за відсторонення Олександра Сінкевича з посади міського голови. На момент зйомки 300 людей залишили свої підписи. Решение сессии Горсовета от 17 июля номер 40/7 об отстранении занимаемой должности. Рішення сесії міськради від 17 липня номер 40/7 про відсторонення з посади ухвалено на сесії міськради більшість голосів депутатів. Це підписи про відсторонення від займаної посади Голобродського. А це підписи про припинення українською мовою, про достроковий імпічмент мера Сінкевича Олександра Федоровича. Люди підходять, люди знають, що є ця проблема, що ведеться збір підписів. Ніхто нікого не примушує. Люди добровільно підходять, підписуються, запитують, читають, пояснюємо, говоримо. Якщо є якісь питання, пояснюємо. Ведеться збір підписів, ніхто нікого не принуждає, люди добровільно підходять, підписуються, спрашують, читають, об'ясняємо, говоримо. Якщо є якісь питання, роз'ясняємо. У 2018 році місцевим бюджетом було виділено 12 мільйонів гривень. Оздоровлено 2087 дітей, говорить головний спеціаліст Служби підтримки у справах дітей Миколаївської міської ради Олена Шинкарук. Это дети сироты, дети, которые находятся под опекой, дети, которые воспитываются в детских домах семейного типа. Це діти сироти, діти, які знаходяться під опікою, діти, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу. Також в цьому році надано таку можливість і рідним дітям батьків-вихователів будинків сімейного типу. Це діти учасників АТО, це діти з числа переселенців, діти з багатодітних сімей, діти, які талановиті та обдаровані, спортсмени, які захищають місто Миколаїв на рівні міста, області, України і навіть міжнародних змагань. Це діти, які перебувають на диспансерному обліку, діти, які часто хворіють, ось і інших соціальних категорій. В цьому році ще така соціальна категорія була додана згідно з законодавством. Це діти, які перебувають в складних життєвих ситуаціях. Соціальна категорія була додана згідно законодавства, це діти, які перебувають в складних життєвих ситуаціях. Нагадаємо, вчора до Миколаєва з відпочинку повернулися 68 дітей з інвалідністю. Оздоровлювалися діти у таборі «Таврія», що у місті Скадовськ Херсонської області. 24 першачкам, які позбавлені батьківської опіки, подарували шкільну форму та шкільне приладдя. Подія відбулася у рамках дводенного освітнього ярмарку. Перехід до нової української школи – ключове завдання сьогодення. Сьогодні дійсно будуть на сцені дарувати шкільну форму та спортивну форму, а також шкільне приладдя і відповідно із тими портфелями. Це те, що у свою чергу дає міська влада тим дітям, які, на жаль, позбавлені батьківського опікування. Тому сьогодні це саме буде їм вручатися як символ того, що вони вже стають на шлях шкільного життя. Багацький Олександр. Я хочу продемонструвати вам ті набори, які отримали наші першочки із цієї категорії. Форми вибирали самі батьки, приходили до магазину, вибирали розмір, зріст, колір, сорочки, костюма, спортивну форму. Цей весь набір, це, я вважаю, що дуже велике підспір'я для наших опікунів. Це, не знаю, це що. Папка для тетрадок. Да? І що? Нозик. Это что? Краски, да? Или что? Это папка для труда, зайка. Папка для, да. Это линейка. Линейка. Еще что-то там. Дальше там. Краски. Я ее бабушка родила. Я є опікуном, я її бабуся рідна. Софійка – моя улюблена онука, це перша. Я навіть не знаю, що сказати. Велике спасибі нашій владі, що допомогли нам в перший клас її супроводити. Бабуся також все приготувала. Бабушка теж все приготувала. Очень приятно. Дуже приємно. Нам придбали найкрасивішу шкільну форму, яка тільки може бути у першачка. Дуже гарний рюкзак у Колі. Правда, Коля? Коля.
Ми дуже вдячні адміністрації нашого міста. Дітям дуже допомогли. Подарували і портфелі, і шкільну форму. Ми дуже дякуємо, і нам дуже приємно. Ми дуже раді, і нам дуже приємно. Рюкзаки та їх вміст оплатив міський голова Олександр Сянкевич, а шкільну та спортивну форму придбали за кошти з міського бюджету. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А у дитячому оздоровчому таборі «Дельфін» миколаївські рятувальники провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Приїхали співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Народна служба порятунку, МНСники, пожежники. Це все ми. Номер служби порятунку всі знають? Yeah! Який? Давайте, номер служби порятунку? Yeah! Рятувальники показали дітям, як виглядає спецодяг різних фахівців служби порятунку. Бойовий одяг рятувальника – спеціальний костюм, виконаний із вогнетривкої, негоручої, водовідталкуючої, водонепроникної тканини, в якій рятувальник може працювати в зоні там, де пожежа чи якесь лихо. Рятувальник, схожий на міньйончика, може знаходитися в зоні забруднення спокійно, без всякого риску. Спеціальний костюм складається з бронежилета і каски, захищає тіло рятувальника і голову. Він, ви вже здогадалися самі, від, як вже раніше сказали, вибуху небезпечних предметів. Вихованці табору змагалися, хто швидше одягне спецодяг рятувальника. Відпочиваючим показали, як виглядають вибухонебезпечні предмети. Чіпати їх можна, кидати у вогонь. На гранату, на артилерійський снаряд чи на мінометну навіть міну. Ні в якому разі не включайте ніяку зацікавленість, не підходьте, не беріть у руки. Радіус розльоту ось такої от залізячки сягає по біля 1,5 кілометра. Тобто 1500 залізяка летить в одну сторону. Миколаївські рятувальники навчили дітей гасити полум'я. Захід організували з нагоди Дня Незалежності, аби нагадати дітям про необхідність дотримання правил безпечної поведінки. Для дітей показали цікаву ігрову програму повчальну з правил пожежної поведінки, з правил протипожежної поведінки. Також розповіли про вибухонебезпечні предмети, про вогнегасники, які їх види, як їх слід застосовувати. Окрім цього, усім дітям дуже сподобалась практична частина, коли вони на полисі пожежній тренувались гасити пожежу вогнегасником із водяного ствола, а також долали дистанцію і перешкоди. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть.